Світлана Ковтун – жителька села Степове. Разом зі своїми односельцями приїхала до Миколаєва, аби взяти участь у мирній акції на підтримку державного підприємства «Племрепродуктор Степове», працівники якого вже більше 3 тижнів не можуть зібрати врожай соняшника. Невідомі блокують роботу комбайнів. Мітингувальники зібрались біля стін прокуратури Миколаївської області та управління Національної поліції України в Миколаївській області. Ми навіть не знаємо, чи нам на роботу йти, чи нам поле охороняти, розумієте? Не дають, бо перед трактора скакають, перед комбайна, не дають нам, щоб ми убрали свій урожай. Ще 2-3 дні і він висипеться. Для чого таке робити? Дайте нам, щоб ми убралися, щоб ми могли якось существувати. Угоду, яку вклав колишній директор державного підприємства «Племрепродуктор Степове» Володимир Теник з товариством з обмеженою відповідальністю «Неомаркет» і про спільний обробіток землі, є недійсна. Про її існування нічого не було відомо ані юристам, ані бухгалтерам підприємства, говорить начальник юридичного відділу державного підприємства «Племрепродуктор Степове» Віталій Гаврилюк. Згідно цієї угоди нівелюються права державного підприємства на врожай соняшника, проса та кукурудзи. Нам заважають невідомі особи, ну так називаємо тітушки, які блокують комбайни. Вони це здійснюють разом з поліцією охорони Миколаївської області, а також за підкриттям поліції безпосередньо. Прийшли сюди з цілею, щоб захистити свої права, як працівників та пенсіонерів ДП, а також захистити державне майно у вигляді врожаю соняшнику, надати можливість зібрати нам все-таки все ж даний врожай, відсторонити від препятствия посторонніх осіб і щоб в подальшому підприємство могло засіяти та розвиватися в дальнішому. Тому що якщо ми даний врожай не зберемо, вже можливості засіяти землі не буде, і всі люди, які працюють, залишаться без зарплати, без засобів существування. Юристи склали позов до суду, аби визнати угоду недійсною. На поляни одноразово викликали поліцію. Та ситуація не змінюється, розповідає Олександр Сова, виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Племрепродуктор Степове». І ніхто не може нам допомогти, дати роз'яснення. Соняшник почав сипатися на полях. Кому від цього вигідно, я не розумію. Це блокування роботи державного підприємства по всіх позиціях. Видите ли, кому-то, якомусь олігарху, понадобилося дуже це підприємство, яке не знає, яким чином його загарбати, розумієте? І знижують його інвестиційну привабливість, заганяють його в борги, які неможливо буде потім погасити, а коли прийде процес приватизації, то куплять його за копійки. Знімальна група Суспільного на в'їзді в село Степове справді зустріла невідомих осіб, які охороняють поле соняшником. Вам директор документи показував, хоч якісь? І що там написано в тих документах? Що він директор державного. Добре, далі що? Урожай, урожай. Ні, я питання задаю. Урожай в цих документах чи хто його сів, скажіть мені. Ви хто? Ні, ви мені скажіть, з якого приводу. Ви мені скажіть, з якого приводу ви сюди приїхали? Яка проблема? Яка у вас проблема? Представтесь, яка проблема? На яка вам різниця, як мене звуть? Так блокують роботу комбайнів держпідприємства. Відео надали жителі села Степове. Ця громада требує переорати навкруг поля, щоб нікуди не вискочили і щоб нічого нашого поля не збирали. Вам зрозуміло? Доступно? Чи як вам сказати? Є договори. Які договори? Показуй договори. З ким ви їх складали? Хоч один. Я ні з ким не складав. Во! Тоді які питання? Представники прокуратури Миколаївської області зареєстрували звернення мітингувальників. З керівництва до них ніхто не вийшов. Біля головного управління Національної поліції в Миколаївській області мітингувальники чекали керівництво більше 2 годин. Поліція проти людей! Поліція проти людей! Люди перекрили рух транспорту по вулиці Спаській. Прийшли нас це забрали. Зерно забрали. Зерно забрали, сімочку забирають, кукурузу забирають. Чим нам кормить ту коров, чим нам кормить тих свиней? Чим нам кормить? Нас немає, ви розумієте, нема. Посередню сімочку забирають. І ви стоїте, нас тут оговорюєте. Геннадій Яворський, тимчасово виконуючий обов'язки заступника слідчого управління Національної поліції в Миколаївській області, вийшов до мітингувальників. У нас по Степовому є 2 кримінальні провадження.
Перше кримінальне провадження, яке розслідує слідче управління Миколаївської області, знаходиться зараз в Заводському слідчому відділі. Прокуратура його особисто розслідує, особисто веде, ми всі дії теж допомагаємо, і там буде результат. Для вирішення ситуації створили робочу групу з представниками Національної поліції та активістами підприємства. Результат переговорів телефоном повідомив Віталій Гаврилюк, начальник юридичного відділу державного підприємства «Племрепродуктор Степове». За результатами нашої зустрічі Національна поліція направила нас до суду, сказала, йдіть, звертайтесь до суду, отримуйте ухвалу забезпечення своїх вимог, і тільки тоді вони зможуть нам допомогти і захистити наші права і наше майно. На сьогоднішній день стоїть, він осипається, тому кожен день, кожна година важлива для вирішення цього спору. Тобто, фактично нам поліція, ні прокуратура на сьогоднішній день нічим не допомогла. У 20:30 16 вересня стало відомо від Віталія Гаврилюка, начальника юридичного відділу державного підприємства «Племрепродуктор Степове», невідомі люди почали збір врожаю соняшника. Захищати врожай вийшли співробітники підприємства. Ольга Руда, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.